Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко і ми, команда телеканалу «Відкритий», продовжуємо знайомити вас з історіями дніпрян, які щодня, щомиті наближають нашу перемогу. Він з перших днів повномасштабної війни пішов на фронт. Захищав нашу країну у найгарячіших точках. І зараз, після чергового поранення, проходить реабілітацію у Дніпрі. Поряд зі мною командир роти батальйону «Дніпро-1» Віктор Ожогін. Пане Віктору, рада вітати вас в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю вас, Оленка. Дуже радий вас бачити. Вітаю телеглядачів. Ну, по-перше, приємно бачити посмішку на вашому обличчі, оскільки вас знаю, ви ніколи не втрачаєте оптимізму і віри у краще. Як вам це вдається, розкажіть? Ну, мабуть, це генетично. У мене батьки такі були, мама і тато, на жаль, їх нема, царство небесне. Ну, це закладено, мабуть, з дитинства. Ну, а потім головне у мене було в житті – це нікому не заздрити. Радіти життю. Побачив, сонце встало, порадувався. Гарний день. І продовжувати так і далі. Треба намагатися відчувати, бути звичайно, щасливим. Позитив. Треба шукати позитив у житті. Негативу багато, його треба. Ну, не думати про це хоча б. Воно буде ясно, це все не може пройти мим осторонтем. Але намагатись треба. Як зараз себе почуваєте? Це ж вже друге поранення, так, від початку повномасштабного вторгнення. Де і за яких обставин це сталося? Так, друге поранення. Почуваю себе, можна сказати, добре вже. Хожу, ходю майже, ну, не шкутригаючи, тому спробував вже в футбол зіграти. Ну, ще важко бігати, але на воротах вже постояв. Мої друзі, такі ж, як я, ветерани там, з нетерпінням чекали, коли я повернусь. 4 місяці лікування останній раз – це дуже багато. А скільки операцій перенесли і що говорять лікарі? Чи відпустять вас знову на фронт? 8 операцій пережив за ці 4 місяці. Ну, за 3 майже перші. 6 у Дніпрі, 2 операції у Києві. Ну, рахунок лікарів я в них не питаю. Чи пустять, чи не пустять. Пустять, куди вони дінуться. Ну, хіба можна всидіти зараз, коли така ситуація на фронті, людей не вистачає. Мої побратими вже готуються, перейшли в іншу частину, їх перевели в хартію наступу. Можна сказати, ну, батальйон «Дніпро-1» він не існує, але усіх по різних підрозділах попереводили. Все одно, ну, хоча важко, не вистачає людей. Людей не вистачає. Звичайно, сьогодні це проблема для країни в цілому. Я вважаю, що, ну, можливо, з запізненням, але мобілізацію треба проводити, загальну мобілізацію. У нас же вона не оголошена. Як і війна не оголошена. До цих пір війна не оголошена. Ми воюємо там, у них там, як то називається, ВОЗ, чи як там, освободительна, я вже операція, да? А у нас, ну, я не знаю, тоді АТО було, а тепер, ну, всі війна, пишемо війна, який день війни, так скажемо, вже 10-й рік війна йде, 10-й, а ми чомусь рахуємо лише з 24 лютого. Це неправильно. До речі, у перші дні повномасштабного вторгнення вам було 64 роки, і тоді ви вже були непризивного віку. Могли б залишитися вдома і не йти воювати, втім, ви вирішили інакше. Ріночка, ну, я навіть не стояло це питання переді мною. Я відразу наступного дня, у мене друг, командир роти моєї в 14-15 році, Вітя Щетінін, їхав в Англію, в Велику Британію працювати. Він там уже довго працював, і в нього були квитки. Він їхав у потязі, я його зняв з потягу у Дніпрі, він у Київ їхав. Кажу, який потяг, яка Британія, тебе вже не випустять. Давай, в військомат пішли. Ми зайшли з ним, заїхали на Озерку, купили собі там, що треба було, і в військомат пішли.
І вже 26 лютого ми були в 60-й бригаді. Знаю навіть, що ви пішли на певну хитрість. Як вдалося вмовити військома? Розкажіть про це. То пізніше було. Мене ж повернули. 3000 бійців були на підготовчому пункті. І з них лише одного мене відправили додому. Чому? Тому що було 64 роки у паспорті написано. Я кажу, ну б'ють не по морді, а по паспорту. Да? Ну, так і в мене вийшло. Ну що, я тоді побачив оголошення «Дніпро-1», батальйон набирає людей. Я швиденько знайшов, тим більше Юрій Береза добре відомий мені, я його знав, комбат наш. Зайшов до нього, кажу і так, Юрій Миколаївич, ну мені ж 64 роки. Відь, давай, давай, іди до військкома, там домовишся. Дав мені квиток назад, я вже склав там документи. Я, перш ніж іти туди, виправив ручкою чорнилом чорним. То як думали, не помітить? 58 на 68, і йому кажу, я при ньому виправляв це. Прямо в кабінеті, я зачинив двері і кажу, товариш полковник, я кажу, все, я бойовий офіцер. Я вдома, кажу, буду помирати біля телевізора, поки війна йтиме. Краще я піду, допоможу. І пішов. Він каже, мене ж посадять там те, я кажу, нічого не посадять, ще орден дадуть вам. Не знаю, як його доля склалась, де він зараз, тому що ви знаєте, як там з військовими. Тож на яких напрямках захищали нашу країну з початку повномасштабного вторгнення і до дня вашого останнього поранення? З самого початку, вже в березні місяці, ми були під Бахмутом, під Солідаром. Яковлівка там є, вона зараз окупована, на жаль. Звідти попали в Лисичанськ, а потім в Рубіжне. В Рубіжне, там, можна сказати, для нас почалась війна. В один із днів, це було, мені здається, 6 квітня, ми групу на чолі зі мною, 8 чоловік, направили на об'єкт «Молот». Для підтримки там було 12 нацгвардійців, тримали оборону. Споріднена частина 3018 з Гостомеля. І ми, і нас 8. От 20 чоловік ми тримали оборону цього будинку. Це очисні споруди міста Рубіжна. А кадирівці, рота кадирівців наступала. І в один із днів ми там були 3 дні. І от в останній день кадирівці пішли на штурм о 13-й годині дня. Але ми заздалегідь підготувались, хорошо укріпились, там мішки понасипали піска. Скільки тривав бій? 9 годин бій непреривно. 9 годин ми вели бій з кадирівцями. Чи всі тоді вижили? Ми всі вижили тоді. Кадирівці не всі вижили, звичайно. Вони наступали, а ми їх гасили там. А о 10-й вечора поступив наказ, все викидаємо і відходимо. А вийти з будинку теж неможливо, бо прострілювалося все з кулемета. А мені треба було вивезти 8 чоловік це своїх, 12, вони окремо пішли, а ми окремо. Вийшли всі живі. Ну це був такий для нас важкий. Я там... Мені і досі шкода, і я не знаю, і досі людина незаслужено, не нагороджена нічим. Макс Іванченко, прапорщик, він зі мною був, кулеметник, ми з ним тримали браму, західну браму цього будинку. Ми вчетверох, Олександр Овод, Курмаєв Серега, Іванченко, Макс і я. Чотирьох ми, вони на другому поверсі, а ми з Максом я не знаю. Це ми... захисники, які ще чекають своїх нагород. Макс уже, на жаль, списали його, він інвалід війни.
Він воював раніше в батальйоні «Дніпро-1», але так нагороди досі він не одержав. Так же ми за цей бій теж нічого не одержали, але не головне. Ніхто не думав про це, але я вважаю, що такі люди ціною здоров'я свого вони захистили і вийшли ми тоді. Ну а далі в Рубіжному воювали на багатьох об'єктах. Там знаменитий є завод «Зоря». Він тротіл випускав, і він ще за царських часів. Єдиний був в Радянському Союзі завод. І за цей завод там бої йшли такі важкі. І ми там воювали. Пане Вікторе, при наступі на Харківщину ви отримали перше поранення, а тоді побратими несли вас 6 кілометрів у безпечне місце. Розкажіть про цю боротьбу за життя. 18 вересня 22-го року, після вже Куп'янського лімана, коли ми звільнили разом з іншими побратимами, з іншими частинами, ми одержали наказ, моя рота, 100 чоловік, одержала наказ просуватись в сторону лимана. Нам треба було переправитись на той бік Сіверського Донця і далі просуватись до населеного пункту Щурове, там є таке, називають таке Сєвєродонецька Кончазаспа. Там багато дач, там на берегу Сіверського Донця дуже багато гарних будинків, там люди дачі будували, красиві місця там. Ми переправились о 4-й годині вночі, зібрались, збор, довезли нас, ми там пройшли на резинових лодках, переправились на той бік. І тільки вийшли на берег, ми вже побачили, а дощ був перед цим, розмило дорогу. І весь берег був замінований мінами. Ми через міни вступали, щоб і вийти на дорогу. І дорога була замінована, по якій ми йшли. І ми лише пройшли метрів 100-200, і ворожа пташка нас змалювала, і почались обстріли. Почались обстріли, і ці всі 6 кілометрів, що ми йшли до Щурова, повністю нас постійно обстрілювали. Ну, ми розтягнулись, ніхто не був поранений, дійшли до Щурова. І там маленький перепочинок, усі вже попадали. Ну, один боєць трішечки упав, там щось почав молитись. Я встав, щоб йому сказати щось, ну, підтримати його, що не все так погано. І в цей час з гіацинту 155-й снаряд розірвався неподалік, уламком зрубало пополам сосну, і цей уламок влетів мені в ногу, в бедро, в пах, там попало трошки. Ну. Тоді після першого поранення у вас залишився тільки пояс, шеврон і записка від донечки Каріни. Коли вона вам її написала, як думаєте, це не збіг, що послання від дитини збереглося? Ну, бачите, мабуть, і мої діти, і онуки мої там, вони теж мої ангели-охоронці. Мабуть, так Богу було видніше, що доня, да, вона, коли я йду на фронт, вона завжди мені щось передає. Вона пише мені там, напише, а тут вона молитву написала. Молитва така, ну, я не взяв, на жаль, не можу там прочитати. Хоча вже, напевно, повинна вивчити, що донька мені написала. І я її носив у військовому квитку на серці. Під серцем. Да, під серцем. Ну, а коли мене несли, я все скидав з себе. І ну, залишив, звичайно ж, як же, це дороге було моє послання від доні, військовий квиток. Я розгружався, то боєкомплект скинув, ну автомат не можна було віддати кому-то. А хлопці несли мене в шістьох, і це ж дуже важко. Я їх просив по дорозі, що
ну, присядьте, відпочиньте. Дорога мокра була, вони мене клали, спина вже мокра, все мокре. Але за 2 години, десь 20 хвилин вони мене донесли. І це спасло і ногу, і моє життя. А спас мене взагалі мій побратим Денис Кальчук, головний сержант батальйону, який не розгубився, коли уламок перебив артерію. Він, я за 2 хвилини міг би померти, але він наложив жгута так, ну, досвідчений, він пройшов курси, молодець. І це спасло мені життя. А зараз, до речі, зізвонюєтесь з побратимами, що розповідають, яка ситуація на фронті, як налаштовані українські захисники? Де ситуація складна на фронті, зізвонюють, звичайно, і з багатьма, і з хлопцями, які, з якими воював у 14-15-му, ми у різних підрозділах, але постійно на зв'язку. Нещодавно загинув мій побратим Олег Личак з Полтави, з того ще взводу мого журналістського. Співчуваємо. І поховали його в Полтаві. Я, на жаль, не зміг поїхати, бо проходжу зараз медкомісію тут. Гинуть побратими, гинуть і друзі. І, ну, ви знаєте, що багато наших побратимів вже немає. Складною залишається ситуація на фронті, і все ж ми всі чекаємо звільнення наших територій, віримо в вас, в наших захисників. От на вашу думку, чого зараз найбільше не вистачає українській армії задля більш активних наступальних дій? Ну, по-перше, не вистачає, звичайно, зброї. Високотехнологічної зброї, американської чи там німецької, чи, ну, західної зброї, яка переважає російську застарілу зброю. Оцього не вистачає. Дають нам, ну ви ж бачите, скільки дають. А дають і кажуть, ви туди не стріляйте, ви стріляйте туди. Ну, це нормально, коли ми воюємо вже 10 років. Нам розповідають, куди стріляти. Туди не можна. На відстань там більше 300 кілометрів не можна. Та чому ж не можна? Вони гатять по нашим мирним містам, а ми не можемо. Я так думала, що тільки у 14-му була така ситуація. Ну, то тоді взагалі була ситуація, що нам не дозволяли взагалі стріляти. Після мінських домовленостей, я був у Толоківці, мій підрозділ, нас згатили, у нас все згоріло, а нам у відповідь не можна було стріляти. Сидіть тихо і все. Коли вже піде штурм там відкритий, будуть наступати, тоді будемо стріляти. А як би ви оцінили підтримку держави за 10-бальною шкалою, так чесно і відверто? 4 з мінусом. 4 з мінусом. Державу треба було ставити на рейки військові з першого, з початку, навіть не з початку, а до початку цієї навали Орди. Тому що ви ж бачите, британська розвідка, американська розвідка казали, що буде конкретне вторгнення. Але ж наше керівництво не вірило. Не підготувалися, тому маємо, що маємо. Не готувалися, звичайно. А як ми сьогодні пожинаємо плоди того, що такі дії призвели до взяття Херсону і усього узбережжя південного. А ми тепер повинні визволяти. Це ж ми вже давно визволили. Але бачите, а як їм дали рік, дали бетонувати укріплення? Ну як можна було давати це робити? Що ви не знали, що вони там будують? У них показують, ви бачили, показують у них, які дзоти, які доти, в деревом все обшито. І наші в багнюці, по коліно в воді солдати. А це я вам скажу, Оленко, що лише героїзм українського солдата, він призведе до перемоги нашої. Ніхто, не західна зброя, ні зброя, там, не керівництво держави, а саме героїзм простого українського солдата, який, ну, вже багато віддали життя, а ті, хто і досі воюють, ну, це всі герої. І тут, напевно, вкрай важливою є підтримка рідних. Розкажіть, хто на вас чекає вдома, хто вас підтримує? Ну, звичайно,
мої домашні – це дружина Олександра, дитина моя Карина, якій буде 13 років от, у грудні. В Києві ще мешкає моя старша доня, у неї двоє онуків, одному 12, іншому буде от 4 грудня 8, Платон, Степан. Ну, це дуже для мене важливо, і їх підтримку я відчуваю щодня, щогодини. Донька і дружина багато робили як волонтери, допомагали нашому підрозділу. Ну, а діти, ви знаєте, як вони напише листа, передасть, читаєш його, перечитуєш, аж затираєш іноді, тому що, ну, це складні моменти. Але ця підтримка є для вас дуже важливою. Дуже важливо. Це, я думаю, для будь-якого солдата, захисника вітчизни, підтримка найрідніших людей, вона дуже багато значить. З вашою дружиною Олександрою ми знайомі давно, разом працювали у медійній сфері. Вона у вас просто красуня, ще дуже сильна і вольова жінка. Ох, і завзята ж, ну просто. А які якості ви в ній цінуєте найбільше? Ну от я сказав завзятість. Так. Я думаю, що це в неї таке найперше, що може бути. Ну так, ви знаєте, те, що вона мати гарна, вона ж виховує доньку мою, яку я не можу вже виховувати. Не можу, тому що 10 років війна йде, і я 3 роки на війні. От з 10 3 роки я на війні. Хто ж виховувати повинен? А знаєте, як батько потрібен дітям? Звичайно, ну в ті часи, що я поруч з дружиною і з дитиною, я то докладаю всіляких зусиль, щоб допомогти якось їм і виховати її нормально. Вона ще в мене спортсменка там, не знаю, в кого, правда, пішла. Ви їм справді дуже потрібні, тож бережіть себе. Дякую. Дякую вам за розмову, але це ще не все. Хочу запропонувати вам бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас. Не проти? Та ні, абсолютно. Тоді почнемо. Тільки мат не ставте мені. Ні, не буду. Знаю, що ви дуже любите футбол. Скучаєте за м'ячем? Коли грали востаннє? Вчора я на стадіоні відкривав матч Дніпра з Чорноморцем. Зробив перший удар по м'ячу. Пожав руку футболістам, там, тренерам. Дуже. Коли тиждень тому я виходив на поле футбольне, але ж кажу, що важко ще мені бігати. Я спробував у захисті зіграти, але важкувато. А в футбол я граю все життя. А все в, кого, життя. В кого мрієте перемогти на полі, а в кого в житті? Перемога одна у нас повинна бути. Ми всі мріємо про неї. Мріємо перемогти Оркестан. Я іншого слова не можу підібрати. Господи, допоможе нам Бог здолати опір цей. І я впевнений, ми зробимо це. В житті найважливіше – перемогти себе. Якщо ти в будь-якій справі, якщо ти себе можеш заставити і щось зробити на належному рівні, то це головна перемога. Ну, а так, така відповідь. До речі, після перемоги, після закінчення війни, чи плануєте повернутися у журналістику? Звичайно, планую. Я ще не сказав останнього слова. Якщо я можу воювати, чому б я не міг би ще журналістом попрацювати? А як думаєте, коли настане наша перемога? Складне питання. Я, знаєте, боюсь загадувати, щось говорити на цю тему, бо вже не раз казав, що ми переможемо. І ще і у 22-му році ми повинні були перемогти. Але, на жаль, бачите, як складається. Наступного року будуть вибори в Сполучених Штатах. Тобто до 1 вересня ми переможемо. Оце моя, ну, дата точно важко сказати, знаєте. Але влітку до вересня ми повинні перемогти. Щоб 1 вересня діти спокійно пішли в школу. І безпечно сіли за парти. Бо так, як зараз вони навчаються, це ж просто, ну, це не навчання. Ні. Вікторе, а що зробити найперше, коли настане наша перемога?
з побратимами вип'ємо зразу за столом, де не знаю, де це буде. А потім, я вже казав, будемо поплачемо. Бо згадаємо всіх наших побратимів, які загинули на цій війні, з ким ми воювали, які віддали життя, в тому числі і за нас. Ну, це дуже важко, але ми повинні пам'ятати їх і пронести це через все життя. Їх пам'ять про них, розповідати людям, писати про них, це ще попереду треба буде займатися. Будемо пам'ятати. Від імені колективу телеканалу «Відкритий» щиро дякуємо вам, що звільняєте наші території, ризикуючи власним життям, наближаєте нашу перемогу. Дякую вам, дякую телеглядачам, що слухали. Слава Україні! Героям слава! Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був командир роти батальйону «Дніпро-1» Віктор Ожогін. Це ЕТЕРА, також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».